Влітку 1941 року Україна перебувала в епіцентрі історичних подій. Почалася війна між двома найбільш кривавими режимами за всю історію людства. У ніч на 30 червня під покровом темряви, випереджаючи німецькі підрозділи, до Львова зайшов український батальйон «Нахтігаль», щоб уже ввечері того дня проголосити акт відновлення незалежності української держави. Та радість історичного моменту затьмарила моторошна реальність. Адже, діставшись до львівських тюрем, українці відкрили те, чого не побачиш у найстрашніших нічних кошмарах. Але про все по порядку. Мене звати Віталій, в етері «Світлотінь», і сьогодні ми поговоримо про українські легіони «Нахтігаль» та «Роланд». Історія батальйонів «Нахтігаль» та «Роланд» розпочалася навесні 1941 року. Уже майже два роки тривала Друга світова війна. На сході Європи нацисти разом з більшовиками розділили Польщу. Однак таємний союз Гітлера та Сталіна тріщав по швах, адже кожен з диктаторів прагнув самотужки панувати над Європою. І на фронтирі між цими силами опинилися українці. На початку 1941 року представники німецької розвідки та Верховного командування Вермахту встановили контакт з очільниками організації українських націоналістів під проводом Степана Бандери, пропонуючи здійснити військовий вишкіл обмеженої кількості українців для війни проти Совєтського Союзу. Таким чином, німці планували підготувати український підрозділ для здійснення диверсій в більшовицькому тилу та пропаганди серед українського населення, начебто німці, як у старому доброму 1918 році, допомагають українцям звільнитися від більшовицької окупації. Своєю чергою українські націоналісти розраховували руками німців навчити та озброїти українські збройні формування, які б у майбутньому стали ядром для створення власної армії. Щоб приховати формування українського підрозділу від зайвих очей, його почали творити під прикриттям 800-го полку особливого призначення «Бранденбург», який перебував у підпорядкуванні німецької розвідки. У другій половині березня організація українських націоналістів спрямувала першу сотню добровольців до Кракова, де вони пройшли медичну комісію та вирушили на базовий рекрутський вишкіл, який тривав близько 2-4 тижнів. Після його проходження рекрути вирушали на військовий полігон поблизу міста Нойгамер, який був одним з найбільших навчальних центрів Третього Райху. Як полігон Десна, тільки у нацистській Німеччині. Саме тут формувався підрозділ, якому українці дали назву «Курінь імені Євгена Коновальця». Один з вояків Куреня, диригент Євген Білинський, сформував у підрозділі хор. Спів українців настільки вразив німецьких інструкторів, що вони порівнювали його із солов'їним співом. Звідси Курінь і отримав свою німецьку назву – спеціальна група «Нахтігаль», що у перекладі означає «Соловей». У Нойгамері вояки вже отримали бойову зброю та німецьку уніформу без розпізнавальних знаків. Тут «Нахтігаль» готували як піхотно-оборонний підрозділ, а тому у ньому не було жодного тяжкого озброєння, а транспортів вистачало лише на половину особового складу. З німецького боку «Нахтігаль» очолив обер-лейтенант Ганс Альбрехт Герцнер, з українського – сотник Роман Шухевич, у руках якого фактично знаходилася реальна влада у підрозділі. Цікаво, що на момент формування батальйону Роман Шухевич ще не набув всеукраїнської слави, а тому його часто плутали з дядьком Степаном Шухевичем, який колись був офіцером січових стрільців та написав про це мемуари. Закінчуючи формування «Нахтігалю» наприкінці квітня 1941 року, ОУН запропонували німецькому командуванню створити ще один український підрозділ. Так у Австрії почав формуватися другий південний курінь, якому німці дали кодову назву «Організація Роланд». При формуванні цього підрозділу активно працювала система рекрутингу, завдяки якій до нього потрапили багато студентів з Відня та Грацу. Вишкіл вояків Роланду відбувався у старовинному замку Зауберсдорф за 40 кілометрів від Відня, який ОУН раніше придбала для своїх потреб.
На відміну від Нахтігаля, вояків південного курення одягнули не у німецькі, а у старі чеські однострої жовто-брунатного кольору. Завдяки допомозі волонтерів, а конкретніше українських студенток із Відня, вояки першими отримали українські знаки розрізнення на уніформу та кокарди із зображенням тризуба. На початку червня з німецького боку командиром курення призначили лейтенанта Зіберта. Das ist fantastisch. Керівником Роланду з українського боку став офіцер майор Євген Побігущий, який мав великий військовий досвід як ветеран української Галицької армії, а згодом офіцер польської армії. Після кількох днів вишколу рекрути південного курення принесли присягу на вірність України. Вони отримували з рук командирів бойову зброю та промовляли: «Тим крісом здобуду волю України або загину за неї». До початку німецько-совєтської війни уже завершив свою підготовку північний курінь Нахтігаль та перебував у процесі формування південний курінь Роланд. Разом вони утворювали ДУН – дружини українських націоналістів, який також називали «Легіон українських націоналістів». 18 червня батальйон «Нахтігаль» покинув полігон у Нойгамері та вирушив на схід. У ніч на 21 червня легіонери уже перебували під Перемишлем та напружено вслуховувалися у тишу, очікуючи на початок німецько-совєтської війни. Наступного дня вони перетнули кордон поблизу Перемишля та згодом вирушили у напрямку Львова. Через 6 днів разом з передовими частинами німецької армії «Нахтігаль» наблизився до околиці міста. У ніч на 30 червня батальйон, випереджаючи німецькі підрозділи, одним з перших зайшов у Львів та до ранку дістався до площі біля собору Святого Юра. Після спілкування з місцевим населенням та благословення від митрополита Андрея Шептицького, соловейки розділилися та вирушили до стратегічних об'єктів міста – радіостанції, газівні, залізничного вокзалу, водонапірних веж та тюрем. Над ратушею теж замайорів синьо-жовтий прапор. Місто було взяте під український контроль. Тоді ж через фронт прорвалася похідна група ОУН на чолі з Ярославом Стецьком, яка провела у Львові українські національні збори, що завершилися проголошенням акту відновлення української держави. Оскільки Нахтігаль тоді контролював радіостанцію, цей акт двічі пролунав у радіоетері. Волею українського народу організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України. Німці були заскочені зненацька цією декларацією. Попри те, що акт містив пункт про співпрацю з Німеччиною, нацистське керівництво не бажало відновлення незалежної України. Тож згодом після вмовлянь та погроз віддало наказ заарештувати лідерів організації українських націоналістів. Коли легіонери Нахтігалю дісталися до львівських в'язниць, всередині вони виявили цілі гори скинутих докупи тіл українців. Їх без суду та слідства стратили при відступі війська НКВС. Близько 2000 убитих у одному тільки Львові. Серед них були й близькі люди деяких легіонерів, зокрема рідний брат Романа Шухевича Юрій. Там повно мух і крові стільки. І кажу, у першій камері зразу священник розпнятий. 1 липня до Львова зайшли інші частини німецької армії, які перебрали на себе охорону стратегічних об'єктів. З огляду на виступ українців у Львові, легіонерів тимчасово відсторонили від служби та дали їм 2 тижні перепочинку. Південний батальйон «Дун Роланд» під час цих подій все ще проходив військовий вишкіл. Наприкінці липня південний батальйон таки вирушив на фронт та пішим маршем через Бессарабію дістався на територію України. Там легіонерів вразило прохолодне ставлення до них місцевого українського населення. Як згодом виявилося, перед українцями маршем йшла якась німецька частина, яка залякувала місцеве населення, начебто зараз прийдуть якісь бандити-поляки і будуть усіх грабувати. Однак усе ставало на свої місця, як тільки легіонери починали співати, чим здобували прихильність місцевих українських селян. Коли Нахтігаль перебував поблизу Вінниці,
а Роланд неподалік від Одеси до легіонерів дійшла інформація про арешт нацистами Степана Бандери та інших очільників організації українських націоналістів. Також стало відомо, що нацисти включили Галичину до складу польського генерал-губернаторства. А отже, стало очевидним, що на жодне відновлення української держави від німців не варто сподіватися. З огляду на це, командир північного батальйону Роман Шухевич відмовився надалі виконувати накази німецького командування. Як результат, Нахтігаль було виведено з фронту, роззброєно та під конвоєм відправлено до Кракова. Пізніше батальйон спрямували на додаткову підготовку назад на полігон у Нейгамері. Така ж доля спіткала Роланд. Його повернули до Австрії. Через відверто антиукраїнську політику очільників Райху, серед легіонерів уже пішла мова про те, щоб самотужки ліквідувати батальйон. Однак у такому разі усі вояки потрапили під військовий трибунал. Врешті українці домоглися від німецького командування, щоб у жовтні 1941 року обидва батальйони були переведені до єдиного розташування – військового табору поблизу міста Франкфурт над Одрою. Там з них було створено єдиний батальйон охорони і поліції з дуже німецькою назвою «Шуцманшафтбатальйон номер 201». Колишні вояки Нахтігаля хотіли, щоб об'єднаний підрозділ очолив їх командир Роман Шухевич. Однак командиром призначили майора Євгена Побігущого. Сотник Роман Шухевич, як молодший за званням, став його заступником та водночас очолив першу сотню батальйону. Легіонери погодилися надалі продовжувати службу у ролі поліційного формування. Однак виключно на Східному фронті, під командою українських офіцерів та на термін не довше одного року. Підписати новий контракт відмовилися лише 15 українських вояків. Цілу зиму об'єднаний батальйон проходив додатковий вишкіл у Франкфурті над Одрою, аж поки наприкінці лютого 1942 року не отримав бойового розпорядження повернутися на Східний фронт. До останнього легіонери не знали, куди вони вирушають, аж поки 19 березня перші з них залізницею не відправилися до Мінська, а звідти автотранспортом у район білоруського міста Лепель. Там їм поставили завдання охороняти мости, підтримувати порядок та боротися з місцевими партизанами. У Білорусі батальйон пробув до грудня 1942 року, коли закінчився термін підписаного з німцями контракту. Німці намагалися переконати українців підписати ще один маленький контрактик. Однак цього разу жоден легіонер на це не погодився. Тоді підрозділ почали ліквідовувати, а вояків групами по 30-50 осіб перевозити до України. Офіцерів змусили здати зброю та під німецьким конвоєм вивезли до Львова. Лише кільком з них, зокрема сотнику Роману Шухевичу, вдалося під час транспортування втекти з-під варти. Інші після прибуття до Львова були ув'язнені. Однак більшість вояків українського легіону успішно дісталися на територію України та вирушили у підпілля, де стали основою для формування української повстанчої армії, що надалі вела боротьбу спочатку проти німецької, а згодом проти більшовицької окупації. Ті ж легіонери, що потрапили до німецької неволі, згодом, щоб отримати амністію, долучилися до дивізії «Галичина». Та про неї я розповім іншим разом. А щоб точно не пропустити нове відео, підпишись на наш телеграм-канал. Також там буде багато цікавих матеріалів до теми цього відео, які банально не пропустить цензура Ютубу. Посилання, як завжди, у описі. Таким були вояки українського легіону в контексті нашої історії. Героями чи зрадниками? Почнемо з останнього. Вояків українського легіону точно не можна назвати зрадниками, адже воюючи поруч з Вермахтом проти Совєтського Союзу, вони не зраджували ні своєї присяги, ні своєї нації, ні навіть своєї держави, адже більшість з них до цього були громадянами уже не існуючої Польської Республіки, яку у вересні 1939 року разом знищили нацисти та більшовики. Вояки українського легіону присягали на вірність Україні та проводу ОУН. І більшість з них залишалися вірними цій присязі навіть після розформування батальйону, долучившись до лав української повстанчої армії.
Здесь будет написано «Улица воинов батальона Нахтигаль». За новое название высказались 38 жителей села, сельсовет поддержал инициативу. Так в украинскую деревню снова вошел нацистский батальон. Називати Нахтигаль нацистським батальйоном – це досить в стилі російської і совєтської пропаганди, яка не бачить різниці між фашизмом, нацизмом та націоналізмом. І називає нацистським усе, що мало хоч найменшу причетність до Третього Райху. Водночас забуваючи, що Сталін сам був союзником Гітлера на початку Другої світової. Але ж український легіон перебував у підпорядкуванні німецького командування. Тим більше вояки українського легіону носили німецькі уніформи та ще й були озброєні німецькою зброєю. Однак насправді ні Нахтигаль, ні Роланд офіційно не належав до німецької армії. І за свідченнями легіонерів, жоден з них не присягав на вірність Гітлеру чи нацистській Німеччині. Саме тому після завершення контракту вояки змогли законно залишити військову службу і перш ніж вони були заарештовані, долучитися до українського підпілля. А як же масові звірства, які вчиняв легіон на території України? Тисячі і тисячі вбитих євреїв, тисячі і тисячі вбитих поляків. Польські історики вважають, що Нахтигаль участвував в уничтоженні львовської професури. Один із українських членів батальйону в своїй автобіографії так розповідає о поході по території України. Во время нашего марша мы видели следы жидо-большевистского террора. Это так укрепило нашу ненависть к жидам, что в двух селах мы расстреляли всех встретившихся нам жидов. Насправді ж, напередодні прибуття Нахтигалю, саме більшовиками у львівських тюрмах були замордовані тисячі українських в'язнів. А масові вбивства євреїв та поляків, які справді відбувалися згодом, були організовані спеціальними айнзацгрупами СС. І про це свідчать як документи Нюрнбернського процесу, так і подальші повторні розслідування, які неодноразово доводили непричетність легіону до цих злочинів. Вояки батальйонів Нахтигаль та Роланд не розділяли нацистської ідеології, яка прямо суперечила ідеям українського націоналізму. Ще у 30-х роках українською мовою почали з'являтися перші переклади книги «Mein Kampf», у якій Адольф Гітлер вимагав життєвого простору для Німеччини за рахунок земель расово неповноцінних слов'ян. Саме тому командири українського легіону не мали ілюзій щодо того, чи є насправді Німеччина союзником для українців. Так майор Євген Побігущий під час вишколу вояків Роланду наголошував на тому, що крім поневолених Москвою народів, в українців немає інших вірних союзників, а тому потрібно берегти власні сили для майбутньої визвольної боротьби. З цієї ж причини українські батальйони готувалися німецькою розвідкою таємно від нацистського керівництва та від Адольфа Гітлера, який до останнього був переконаний, що тільки німець має право носити зброю, а не слов'янин, не чех, не козак і не українець. Показовим був випадок, коли під час похорону одного українця на його могилу не знайшлося синьо-жовтого прапорця, а був встромлений лише нацистський прапор зі свастикою. Тоді інший легіонер, обурений цією ситуацією, вирішив сховати цей прапорець за вінок. Це побачив німецький поліцай, який підняв гвалт, начебто той образив німецьку державу. За це українці арештували і згодом розстріляли. Ця подія сильно деморалізувала український легіон та розпалила ненависть до німецького командування. Очільники ОУН від самого початку розглядали співпрацю з нацистами виключно у власних інтересах, прагнучи за кошти німецьких платників податків навчити та озброїти боєздатні українські частини для подальшої боротьби за незалежну українську державу. Відтак, після завершення контракту, український легіон майже повним складом вирушив у підпілля, де став кістяком для формування української повстанчої армії. На цьому у мене все. Я щиро дякую, що ви додивилися до самого кінця. Ну і наостанок, чи були вояки батальйонів Нахтигаль та Роланд героями в контексті нашої історії? Свої думки пишіть у коментарях. Бувайте!